Студенти ВПУ номер 25 за 2 тижні дослідили, як можна встановити дахову станцію на навчальному закладі. Для цього провели ряд досліджень. План даху училища, перший план даху училища, друге – вартість на нашому ринку самої сонячної електростанції, скільки споживає за рік училище електроенергії. За зеленою енергетикою майбутнє, переконані юнаки, саме тому у своїй роботі бачать велике практичне застосування. За вітром, сонцем, водою майбутнє, як я вважаю, і треба зараз же починати думати про майбутнє покоління. Вже не вперше студенти та педагоги закладу приділяють увагу використанню альтернативних джерел енергії. Ось така от портативна сонячна електростанція – теж їхня розробка. Невеличка панель виробляє струм потужністю 25 Вт. От таке от невеличке дійство – це, в принципі, безплатних 25 Вт. Що, для чого її можна використовувати? Це можна використовувати для зарядки любого телефона, ноутбука. Ми можемо підключати, він собі заражається, все нормально. В середньому собівартість виготовлення панелей на 10 кВт обійдеться у 10 тисяч умовних одиниць. Самі сонячні панелі, ну це в принципі, можна в інтернеті подивитися, там є багато різних. Самі сонячні панелі, це буде десь 1010 стояти, плюс всі перетворювачі, це ще 1005. Ну приблизно... Ну так, до 20-30 тисяч – це на кіловат потужності. В навчальному закладі не лише прагнуть встановити сонячну станцію для виробництва електроенергії, а й створити практичну базу для підготовки майбутніх спеціалістів. Хочемо встановити, скажімо так, сонячну електростанцію діючу, тобто яка буде працювати і виробляти електроенергію, і хочемо створити навчальну сонячну електростанцію. Тобто, де безпосередньо діти можуть, скажімо так, опановувати свої практичні навики. У навчальному закладі уклали меморандум із Хмельницьким енергетичним кластером. Також тут планують шукати кошти для фінансування своїх проєктів. Навчальний заклад уклав меморандум з Хмельницьким енергетичним кластером, до якого входять і виробники, і великі постачальники електроенергії, і які планують в майбутньому якраз і розвивати цей напрямок на теренах Хмельницької області. Тим часом Хмельницький енергетичний кластер анонсує створення першого енергетичного кооперативу, що орієнтуватиметься саме над впровадженням дахових станцій. Буде унікальна презентація створення першого енергетичного кооперативу в Хмельницькій області, який орієнтований на дахові станції. У нас є безліч дахів, це територія, яка ніяк не займається, і от раціональне її використання, яке буде економічно доцільним і для приватних інвесторів, і для громад. Як побудувати сонячну електростанцію та врахувати усі потрібні комунікації? Скільки висоток у Хмельницькому можуть прийняти у себе на даху сонячні панелі? Де знайти відповідну ділянку у громаді, аби вкласти кошти у зелену енергетику? Відповіді на ці питання шукали активісти Хмельницького енергетичного кластеру за круглим столом у рамках проєкту «Громадська синергія». Запит на альтернативну енергетику, він є. Причому з кожним роком альтернативна енергетика стає доступнішою по ціні і вона є дійсно конкурентною. Активісти спільно із посадовцями проінспектують дахи комунальних закладів та відповідні земельні ділянки в населених пунктах ОТГ. Після детального аналізу потенційні інвестори із області та навіть інших країн зможуть обрахувати вартість вкладень. Ми бачимо, що в нас є досить велика площадь дахів незадіяних комунального значення чи територіальних громад ці дахи. І саме на цих дахах буде розміщуватися електростанція сонячна, де і люди будуть мати можливість викупляти свого роду як пай. До складу Хмельницького енергетичного кластеру входять більше ніж десяток організацій. Усі вони зацікавлені у створенні енергетичного кооперативу та реальних прибутків для підприємців. Багато хто говорить про енергокооперативи. Ми бачимо, що там сьогодні ставлять прибутковість, ну, тобто дають частку викупляти в прибутковість приблизно 10%. Створення альтернативних джерел дасть можливість розвиватися середньому бізнесу. Дані дослідження будуть прописані в новій стратегії регіонального розвитку Хмельницької області, запевнили в адміністрації. Поки даховою електростанцією може похвалитися тільки один навчальний заклад міста – Національний університет. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк та Олександр Саричев. Підсумки тижня.